Погодились, говорили буквально позавчора. І говорили про об'єднання, причому в конкретних справах. Вона зараз дуже хорошу історію придумала. Вона видає книжечки з листів, які дівчата пишуть і жінки пораненим в госпіталі. Вони там бідні лежать, солдати, їм немає чого робити, рухатися їм не можна. І вона видає книжечки з листів. І просила дуже передати, якщо хтось може написати листа, в інтернеті є адреси цього проекту, щоб їй слали. І вона буде нові видавати, тому що поранених найбільше. Ну дуже прикро. Хороші люди з Майдану. Ми за. Порядні, кожен свою партію робить. Ми за. Ігор Соболєв свою робить, Ольга Боломоли свою, Леся Рубець свою, Демальян свою. Оля не робить. Ну, перепрошую, значить я помилився. А ті троє роблять. Ну, будь ласка, одну зробіть. Говорили. Горе перевернемо, розумієте? Говорили про це. Це буде союз патріотичних сил України. Ну, союз. Буде союз. Як рух. А той рух може допомагати партії «Воля». Може, але то має бути як колись. Розумієте, прикро, що знов ділиться союз патріотичних сил України. Війна – це то так. Ні, я у вас послухаю. Послухай я. Будь ласка, за те, щоб разом. Ми не один раз і не один місяць з ними з усіма говорили. Є одна річ, яка всіх ділить. Хто буде лідером? Ну, при такі... Ми в результаті партії «Воля» ухвалили статут, що лідера немає. В кожній організації має бути рада. Куди мають обиратися найбільші авторитетні члени, які найбільше тягнуть. Якісь напрямки роботи. Вона приймає рішення. Кожен відповідає за один напрямок, щоб була відповідальність. Але рішення приймають всі лідери разом, щоб було відчуття рівності. Ми зараз на цій схемі пропонуємо всім об'єднуватися, бо в основному всі діляться через питання гетьманства. Гриценко хоче бути в своїй партії лідером, Гацько в своїй, ну і там постійно. Але можна з ними каву випити з програмі домовитися. Статі аптічка. Ну, ну це ж просто. Без декларації великої зібратися, розумієте, на карту поставлено права. Ми один раз пробували, тому прийшли до схеми з багатьма лідерами, а не з одним. Ну, як ви Гриценко? Ясно. Ну, що? Дякую. Гриценко, це приємні люди. Я хочу вас поблагодарити за вашу громадянську позицію. Дякую. Очень. Всіх нас треба за громадянську позицію.